Кінотеатр «Чернівці» планують об'єднати з культурно-мистецьким центром імені Івана Миколайчука. Порожня, холодна зала, подерті стіни та старі меблі. Саме так останнім часом виглядав кінотеатр «Чернівці». Утім, в міській раді кажуть, ситуацію хочуть змінити, об'єднавши комунальну установу з центром Миколайчука. Ми хочемо заспокоїти в першу чергу всіх чернівчан, що це буде локація культурного напрямку. Обов'язково ми плануємо, що тут буде більш сучасний кіноконцертний зал, в якому будуть проходити заходи культурного напрямку, і, я думаю, лекції, і концерти, і кінопокази, і прем'єри. Ідея провести об'єднання виникла не випадково, зазначають посадовці. Кінотеатр вже декілька років є збитковим. Фінансові проблеми почалися ще у ковідні часи. З повномасштабним вторгненням ситуація загострилася. Зараз відбуваються цікаві зараз події, насправді. Йдеться мова про реформу, йдеться мова про реформу фінансування. І ми маємо вже в країні декілька прикладів таких успішних реформ, наприклад, в охороні здоров'я, в освіті, коли реалізується принцип «гроші йдуть за послугою» або «за пацієнтом, за послугою». Оце зараз буде відбуватися і в сфері культури в місті Чернівці, і в Україні в цілому. Тобто не будуть фінансуватися заклади культури шляхом їх утримання, а гроші будуть виділятися на певні культурні послуги, які надає той чи інший заклад. Об'єднання не лише надасть нове життя кінотеатру «Чернівці», а й допоможе розвантажити сам культурно-мистецький центр, в якому через брак місця деякі події поки що проводити складно, каже Тетяна Д'яченко. Великі масштабні кінофестивалі, які тривають там 8-10 днів, вони потребують кількох локацій. І здебільшого ця локація має мати не лише хорошу кінозалу, а також має мати малу сцену, на якій можна проводити різні зустрічі з акторами, режисерами, воркшопи. І, звичайно, що центр Миколайчука ставить собі над завданням, щоб в Чернівцях все-таки зародилося кіно, щоб до нас приїхали продюсера, режисери, щоб в нас починали знову проводити знімальні дні, тижні, місяці, роки. Реалізація таких планів, переконана Тетяна Д'яченко, це не лише про розвиток кіноіндустрії в місті, а й про створення нових робочих місць, залучення інвестицій і підвищення туристичної привабливості. Таке об'єднання, воно одразу створює, робить такий додатковий акцент на постаті Івана Миколайчука, як на такому важливому символі, на основній точці тяжіння взагалі буковинської кіносфери. Так? А крім того, ми знаємо, що власне через цю постать ми виходимо з регіонального рівня, виходимо на рівень український, світовий. І тому це, знову ж таки, це виведе і сам кінотеатр «Чернівці» на інший рівень вже. А ще реорганізація дозволить використовувати потенціал кінотеатру наповно, адже до цього в приміщенні багато локацій зовсім не були задіяні. Капітальний ремонт посадовці планують провести вже після перемоги, а поки хочуть зробити мінімальний ремонт. Ми сподіваємося вже в цьому році проводити певні заходи і тут, в тому числі, тому що йдеться мова, наприклад, про кінофестивалі, про відзначення дня народження Івана Миколайчука, і частина заходів буде проводитись уже тут, і ми думаємо, що можливо, вдасться зробити мінімальні роботи для того, щоб саме 15 червня вже хоча б щось тут спробувати зробити. Йдеться мова про те, що з міського бюджету будуть виділені гроші на ремонтні роботи. Команда «Сіть-4» вирішила поцікавитися у містян, чи потрібне наразі таке оновлення та реорганізація кінотеатру у середмісті. Думаю, що так. І фасад, і більш осучаснити його, модернізувати, і, я думаю, буде і більше людей зараз туди ходити порівняно з нинішнім часом. Потрібно відновлювати. Я вважаю, що все потрібно відновлювати. Я чула, що зараз планують, щоб кінотеатр «Чернівці» став частиною кіномистецького центру Миколайчука. Це гарна ідея, я вважаю. А в Миколайчука часто ходите? Дуже часто. Я відвідую всі заходи, які там відбуваються. Він в центрі міста знаходиться, таке досить розповсюджене місце, і я думаю, що необхідно його відновлювати. Як на мене, там достатньо буде змінити сидіння, трошки звуку додати і обслуговування покращити, тоді буде все супер. Чи відбудеться об'єднання, вирішить депутатський корпус на найближчій сесії. І вже від цього залежатиме подальша доля кінотеатру «Чернівці».
Ось ця порожня історична зала вже за декілька місяців може отримати нове життя та приймати тут міжнародні фестивалі. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.